Великоберезнянщина – гірський район. Із 32 населених пунктів 28 мають статус гірських. Місцеві жителі надають перевагу залізничному транспорту. Електричку ліпше пенсіонерам. Порівнюючи з автобусом і з поїздом, це набагато дешевше. Ми вже пенсіонери поки що користуємося. А зараз вже і автобуси вроді відмінили, пільги ніякої, пенсіонери не мають. Електричка була вигідніше, бо електричку, як кажуть, сів собі та повезеться вже до свого міста, як хочу. А автобус то йде, то не йде, то йде, то не йде. Ми електричкою все користуємо, бо електричка дешевша по цінах, як автобус. Автобуси дуже, знаєте, не по кишені комусь. Я на пенсії, то вигідніше. Чесно, от бачите, попутками. Чи тому, що електричка, залізна дорога, вона зараз нагадує клоуна, який собі наступає на штанину і потім шукає, хто винуватий. Вони познімали електрички, вони познімали поїзда, зупинки і кажуть, нас клієнтів нема. Тамтешні кажуть, 2 роки тому найвигідніший ранковий рейс електрички, якою зручно було добиратися на роботу чи у справах, скасували. Рано йшла на 8 годин тут з Березного, її зняли ту електричку. На роботу підходило. То, що йшла вверх. Йшла, я не пам'ятаю, скільки. У нас було в Жорнаві, було половина 9-ї. Це було вигодно, електричка. На зміну діти, на навчання, вона не відмінена. А вона тепер не їздить, бо якось нема пасажиру. Менше було пасажиру, або пасажири до Березного брали білети. Ну, хоч йде Волосянку, а бере до Березного білет. Приїжджали на Березне на 8 годину на якраз на електричку, десь через 15-8 та встигали собі на роботу. А вона на Ужгород верталася скільки в 16 годині. Місцеві жителі неодноразово піднімали питання відновлення ранкових рейсів залізницею до верхніх сіл Великоберезнянщини. Так, да, зверталися. Багато людей все звертало до нас з проханням, щоб ми писали десь листа, але то не від нас залежить. Звісно, на даний час зручніше електричкою і дешевше. Так як вже маршрутки зараз, вже, по-моєму, 30 гривень до Ужгорода, чи як на поїзд, взагалі там 10 гривень. Зверталися знову таки і до різних керівників і в службу автомобільних доріг, і в залізну дорогу говорили про те, що нерентабельно, поламані поїзда, вагони поламані. Але разом з тим, якщо детально врахувати думку громадськості нашого району, та не лише нашого району, і Перечинського району, то я думаю, що можна знайти оптимальний варіант для того, щоб люди їздили електричками. Люди багато зверталися. Це питання затягується ще вже 2 роки тому назад. Люди зверталися особливо із сіл Жорнава, Ставне. Ну, бо Жорнава, там така розвилка йде, що на Загородську сільську раду окремо, що їм зручно електричку і далі там вони можуть піти. Ну, але то ми письмами завалили буквально Укрзалізницю. А вони приходять і кажуть, що їм там невигідний, бо немає такої нагрузки, хоча, в принципі, людей дуже багато катається. Не знаю, як вони там, чи вони якось це взяли, обстеження зробили. Але ні до місцевих жителів, ні до чиновників керівництво залізниці не прислухалося. Тому представники районної влади вирішили піти іншим шляхом. Ми вже розв'язку знайшли, бо то вже в наших, як це каже, в наших цих силах, щоб ми якось розгрузити це, і ми запустили додатковий автомобільний маршрут. Більш-менш то розв'язали. Просто розумієте, в чому справа? Автобус, він трошки дороже, як залізна дорога. Зато люди і тепер все ж таки ходять і кажуть, що краще би було. Ну, але ми можемо лише писати, ну, не можемо, допустимо, ми заставити Укрзалізницю, бо вона навіть не підпорядкована навіть області, ви самі знаєте, а лише у Києві. Аби з'ясувати, чи можливо відновити ранковий рейс електрички, зв'язалися із прес-службою Укрзалізниці. Ну, мусите теж не зрозуміти, 2 роки тому відмінили це трохи період такий суттєвий. Для того, щоб зараз конкретно з'ясувати конкретні причини. Хоча, в принципі, вони зазвичай такі узагальнені. Це
серед іншого, і критичним технічним станом, і серйозною збитковістю цього виду перевезення. Але я зрозумів вас і адресую ваш запит в службу приміських пасажирських перевезень. На жаль, кілька днів минуло, а від «Укрзалізниці» відповіді на запит не отримали. Втім, місцеві сподіваються, що до їх прохань таки дослухаються і рейс відновлять.